Моє вітання усім, хто приєднався до нас. В ефірі інформаційний випуск у студії ведуча Ольга Нісміянова. 27-річній жінці з Дражнянського району, яка намагалася продати двох власних дітей, готується оголосити про підозру. Про це нам повідомив заступник начальника відділу прокуратури області Олег Павлик. Нагадаю, оперативники затримали жінку вчора під час отримання нею 10 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Це частина суми. За словами прес-секретаря поліції області Інни Глеги, багатодітна мама збиралася продати 5-річну доньку та 7-річного сина за 35 тисяч доларів. Затримана, каже Інна Глега, зізналася, що третю свою дитину планувала продати за півроку, коли та підросте. Її затримали безпосередньо під час отримання коштів за власних дітей. Попередньо вона думала заробити на цьому 35 тисяч доларів, але в момент передачі їй передавали 10 тисяч доларів та 10 тисяч гривень. Жінка взята під варту в порядку статті 208. Кримінальне провадження відкрите за статтею 149 «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини». А відповідальність за такого роду злочин передбачена у вигляді позбавлення волі максимально на строк до 15 років з конфіскацією майна. Практично на 100% я даю гарантію, вони будуть вилучені з цієї родини, оскільки батько веде не найкращий спосіб життя. Ну, мама зробила такий вчинок. Дідусі, бабусі, які могли би брати цих дітей на виховання, також вони не мають такої можливості. За станом здоров'я, знову ж таки, за тим способом життя, який вони ведуть, діти будуть вилучені, діти будуть поміщені в державний заклад. І тоді, коли вирішиться подальша доля стосовно кримінального моменту мами, будуть документи подані на позбавлення батьківських прав до суду. За словами Ніни Магур, діти наразі перебувають у Дражнянській районній лікарні. Після обстеження хлопчика та дівчинку передадуть до одного із центрів соціально-психологічної реабілітації в області. Власний бізнес збирається відкрити боєць АТО з Хмельницького Валерій Подкалюк. За 2 роки після повернення зі Сходу він взяв участь у проєкті від Міжнародної організації з міграції та виграв грант для старту власної справи. З бійцем 8-го полку, який планує виробляти меблі, зустрілася Світлана Русіна. Ніхто не знав, куди ми їдемо, що ще всі такі веселі були, ще, ну, таке відчуття, що ми їдемо зараз якусь там ігру там грати. 2 роки на Сході провів хмельничанин Валерій Подкалюк. На початку війни у складі добровольчого підрозділу «Плоскирівська сотня» поблизу Бердянська і Донецька. Згодом у складі 8-го окремого полку спецпризначення під Дебальцеве. Конкретно перший раз такий попав під ці під обстріли і там і бачив втрат багато наших. Володар 4 відзнак Валерій не одразу зміг повернутися до мирного життя. Спочатку продовжував їздити на Схід як волонтер, потім працював у Німеччині та на меблевій фабриці у Польщі. Каже, повернувся заради 3 своїх дітей. Спроби ж знайти роботи у Хмельницькому завершилися невдачею. Не хочуть брати на роботу нас, вони, виходить, зараз кругом військовий квиток треба. І вони дивляться, ага, приймав участь там, ну вибачте, ви нам не підходите, а що сталося, типу, чого не цей... Каже, ну, в нас такий колектив, що ніхто ніде не воював, не служив, ви не знайдете з ними спільну мову. Навесні 2018 року Валерій Подкалюк взяв участь у програмі Міжнародної організації з міграції та виграв грант для початку власного бізнесу – виготовлення меблів. Це та справа, якою він займався до війни. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності, орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників. Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно, ну, з учасників АТО. Я хотів би ще їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть, ну, просто для того, щоб вони собі економили. Зараз Валерій вчить англійську і німецьку мови та збирається здобувати спеціальність юриста в одному з хмельницьких вишів. Вірити, саме головне вірити і не сідати на стакан. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.
5 спортивних майданчиків збудують до кінця цього року у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Про 2 майданчики, які почали будувати на стадіоні «Локомотив» у мікрорайоні Гречани, ми розповідали у вчорашніх випусках новин. На них, нагадаю, з міського бюджету виділили 2 мільйони 200 тисяч гривень. Ще 3 спортмайданчики, за словами Сергія Ремеза, до кінця року з'являться на території хмельницьких загальноосвітніх шкіл. В цьому році ще планується департаментом освіти і науки облаштувати майданчики на території загальноосвітньої школи номер 8, номер 27. Це за умови співфінансування з державним бюджетом. З міського бюджету на кожен майданчик було виділено біля 1,5 мільйона. І також нестандартне футбольне поле, також 35 на 60 на території загальноосвітньої школи номер 25. Також до кінця року у різних мікрорайонах Хмельницького планують встановити 10 столів для настільного тенісу. Центром по роботі з дітьми і підлітками планується закупити і встановити 10 столів настільного тенісу антивандальних, такі, як ми поставили на вулиці Тернопільській, 34. Ми вже якби подивилися, стіл себе якби виправдовує такий, його не можна розбити, розвалити, і було прийнято рішення такі столи встановити в різних мікрорайонах міста. 107 стрічок склали шорт-лист другого міжнародного фестивалю короткометражок «Бруківка». З них 27 аматорських, 43 професійних, 16 анімаційних фільмів та 21 ролик соціальної реклами. Як зазначив директор фестивалю Андрій Заєць, автори стрічок – представники 27 країн світу. Відкриття «Бруківки» відбудеться цієї п'ятниці. Першим покажуть фільм чернівецького режисера Станіслава Пуздряка «Прожект Альфа». Фестиваль буде відбуватися 3 дні, це 22, 23 і 24 червня. Основний день буде найцікавіший для глядачів, це субота. Будемо в суботу показувати аматорські фільми і професійні фільми, а в неділю будемо показувати анімаційні, і буде майстер-клас по анімації. Буде фільм відкриття в нас кінофестивалю, прийде вся команда фільму «Project Alpha», режисер Пузняк Станіслав. З Чернівців фільм знімався протягом 2 років, і це документальна стрічка. Річка розповідає про відомих музикантів, бізнесменів, підприємців, про те, як реалізувати себе, розвивати свою мрію. Усі фестивальні події відбуватимуться у Кам'янець-Подільському будинку культури. Вхід на них вільний. Окрім перегляду стрічок, заплановані зустрічі з режисерами та майстер-класи. Всім сподобалося на першій Бруківці спілкування з режисерами, якби всі нюанси кіно, як це робити, як знімати, і це молодим режисерам цікаво. Для глядачів буде цікава позаконкурсна програма. Потім окремо до цих всіх заходів буде екскурсія. Ми готуємо екскурсію місцями, де знімалося кіно в Кам'янці-Подільському за останні 50 років, так як в Кам'янці було до 500 стрічок знято. Нагадаю, прийом робіт на кінофестиваль «Бруківка» тривав упродовж 5 місяців. Загалом було надіслано понад 3200 короткометражних фільмів, повідомив Андрій Заєць. Наступної суботи, 30 червня, у Хмельницькому відбудеться фестиваль «Майфест-2018». Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій, окрім виступів музикантів, на фестивалі організують спортивні змагання, творчі майстер-класи, заняття з іноземних мов, психологічні тренінги, стендап-шоу. Загалом працюватимуть 7 зон, серед яких, до прикладу, дитяча, мистецька і туристична. У нас буде спортивна зона, там, де буде представлено багато видів спорту, зокрема, буде чемпіонат України зі стріт-баскетболу, будуть відкриті чемпіонати міста з регбі, з кікбоксингу, також буде пляжний волейбол, пляжний футбол, показові виступи східних єдиноборств. Також буде освітня зона, де будуть представлені різні освітні програми, будуть спікінг-клаби проводитись англомовні, будуть комп'ютерні якісь курси, будуть різні майстер-класи по розвитку особистості.
Крім того, на фестивалі облаштують дві сцени – велику і акустичну. Хедлайнерами великої сцени будуть Іван Наві, а також рок-гурти «Карна», «Фаренгейт» і «Безодня». Увечері організують перегляд кіно «Просто неба». Майфест проходитиме на території молодіжного парку, розпочнеться із 6 ранку 30 червня і триватиме до 6 1 липня. Вхід на фестиваль вільний. По цій інформації ставимо у випуску крапку. Наступний, нагадаю, вийде в ефір о 17:00, тож залишайтеся з нами, розкажемо більше.